процес до сих пір не прийшов до справи по суті. Суд хай вирішує, це його справа. Але ми вважаємо, що всі, хто порушує закон, усі повинні відповідати. Всі, хто порушує закон. Особливо, коли це стосується високопосадовців. Особливо, коли це стосується президента України. Лозовий, ставай поряд. Президента України, міністрів, чиновників і депутатів. Тому що, коли в нас простий роботяга мішок дертів колгоспів краде, посадять на півжиття в тюрму. Коли Янукович мільярди краде, бачите, чи його банда, чи його оточення, бачите, знаходять будь-які приводи для того, щоб не розслідувати цю справу. От ми сьогодні виступили із заявою про запровадження персональних санкцій, про притягнення до відповідальності стовпів режиму Януковича. У мене просте питання. Вся країна знає, Юрій Бойко, колишній міністр енергетики, віце-прем'єр в уряді Азарова, у прибалтійських бомжів купили вишки, нафтогазові вишки, які в народі називають вишки Бойка. Переплатили по цих вишках півмільярда доларів, які вкрали з державного бюджету. У Балтійських бомжів наче купили, в українців півмільярда доларів украли. Чому Бойко досі не сидить в тюрмі? Чому Луценко не подає подання на Бойка про притягнення його до відповідальності? Друге питання. Голова адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін. 4 роки голова адміністрації, як борману Гітлера, Льовочкіну, Януковича. Тобто цементував цей режим, довели до Майдану, довели до кровопролиття. Сьогодні Льовочкін сидить у Верховній Раді, так званий народний депутат України. Ховається за недоторканністю. Чому на нього не подають подання? Чому Бойко і Льовочкін не сидять разом з Януковичем на лаві підсудних у тому ж Оболонському суді? Тому що їх покриває влада. Тому влада Луценко імітує діяльність, бігає за нами. Проти Лозового кримінальна справа порушена. Гляньте на цього Лозового. Він муху не обідить, а проти нього Луценко кримінальну справу порушує. Чи проти мене, чи хочуть проти нашої Альони Кошелєвої порушити. За те, що звинувачують, вона, бачите, занадто молода. Тобто вже доходять до такого абсурду, замість того, щоб притягати до відповідальності тих, хто краде мільярди, вони, до речі, за моєю інформацією, проти Дмитра Лінька, депутата від Радикальної партії, теж хочуть порушити кримінальну справу. Я хочу до українців звернутися. Ну, невже ви вірите, що це боротьба з корупцією, це переслідування депутатів від Радикальної партії? А де Бойко, де Льовочкін, де оточення президента Порошенка? Чому їх не притягують до відповідальності? Чому їх не бачить ні НАБУ, ні САП, ні Генеральна прокуратура, ні СБУ? Вони тільки бачать депутатів від Радикальної партії. Тобто це політичні переслідування, політично мотивовані порушення кримінальних справ для зведення політичних рахунків. Тому що фракція Радикальної партії в опозиції до влади, ми не даємо їм землю продати, ми не даємо їм пенсійний вік підняти українцям, ми не даємо їм розграбувати залишки державної власності. Вони проти нас за це порушують кримінальні справи, імітуючи перед усією Україною, як вони, бачите, борються із злочинністю і з корупцією. Да не там боретесь. Ідіть у найвищі кабінети посадові і там шукайте корупцію, а не пристаєте до наших депутатів. Тому ми сьогодні виступили з вимогою до уряду. Що треба зробити, щоб припинити обкрадати українців? Треба знизити ціну на газ. Як знизити ціну на газ? Верніть під державне управління газорозподільчі мережі в масштабах держави. Фірташ, Льовочкін і Бойко багато років отримали їх у безплатне користування, а рахунки виставляють українцям кожен день на десятки мільярдів гривень. Ми із своїх кишень витягуємо, баба дід в селі витягує, спочатку за свої гроші побудували той газопровід по селу. Сьогодні він безплатно ним користується, олігархи Фірташ, Льовочкін і Бойко, а сільські люди платять за лічильник. А сільські люди по 7 тисяч гривень за 1000 кубів газу платять. І сільські, і міські люди, і робітники, і безробітні. Чому? Тому що оплачують корупцію, оплачують зловживання олігархів, які по сьогоднішній день, незалежно від того, що немає Януковича, вони всі в шоколаді. Раніше були в одному шоколаді, сьогодні в іншому шоколаді. А народ, як завжди, страждає. А людей оббирають. Тому ми добиваємося зниження ціни на газ, зниження вартості тарифів. Це можна зробити у першу чергу, повернувши до державного управління газорозподільчі мережі, щоб українці не платили мільярди з власної кишені у кишені Фірташа, Льовочкіна, Бойка і тих, хто його покриває у нинішній владі. Я щойно мав розмову з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Високодостойним нашим прем'єр-міністром, який каже, що захищає українців. Шановний пане прем'єр-міністр,
Якщо ви реально захищаєте українців, я вимагаю від вас негайно зібрати сьогодні позачергове засідання уряду і повернути українцям газорозподільчі мережі, які сьогодні перебувають в управлінні олігархів, які на цьому за рахунок українців заробляють мільярди. Я звертаюся до президента Порошенка, кума як свого він призначив генеральним прокурором Луценка і керує ним. Якщо ви хочете справедливості, порушуйте справи і притягуйте до відповідальності Бойка, Льовочкіна і всю цю компанію. А вони цього не роблять. І це показує, що реальної боротьби з корупцією в Україні немає. А є імітація, є зведення політичних рахунків і спроба дискредитації політичних опонентів, як проти нас порушують замовні кримінальні справи. Учора Кабінет міністрів затвердив проєкт пенсійної реформи. Чи ви вже встигли з нею ознайомитися, що підтримуєте, що ні, чи будете в цілому голосувати ваша фракція? Так, да, ми ознайомилися із цим так званим проєктом пенсійної реформи. І я вам хочу сказати, це не проєкт пенсійної реформи, це геноцид. Це катастрофа. Це пенсійна катастрофа. Мета цієї так званої пенсійної реформи одна. Щоб в Україні не було пенсіонерів. Точніше, по віку ми досягнемо пенсійного віку, а в реальності пенсії отримувати не будемо. Сьогодні в Україні 12 мільйонів пенсіонерів. І уряд каже, що це багато, немає грошей платити 12 мільйонам пенсіонерам. Тому вони пропонують такі зміни до пенсійного законодавства, щоб завтра право на отримання пенсії мало 5 мільйонів людей, а всі інші, щоб жили на так звану соціальну допомогу. Я це стверджую, тому що факти і той проєкт, який підготовлений, саме приводить до такого висновку. Тобто головне завдання, яке ставить перед собою влада у результаті цієї так званої пенсійної реформи, це вивести, знищити пенсіонерів українських як клас. Ці люди тяжко все життя відпрацювали, а сьогодні влада хоче позбавити їх пенсії. Сьогодні, щоб вийти на пенсію, треба мати 15 років мінімальний страховий стаж трудовий, і в 60 років ти можеш вийти на пенсію. Що пропонують по цій так званій пенсійній реформі? Із нового року на 10 років підняти страховий стаж, щоб був 25, а потім упродовж наступних 10 років, кожен рік ще по року, щоб у 2028 році 35 років страхового стажу було для отримання пенсії. Порівняйте, сьогодні 15, пропонують 35, тобто на 20 років підвищення страхового стажу. Багато ви людей знайдете в Україні, які мають 35 років страхового стажу. Я думаю, що не дуже багато, тому що багато людей просто не оформлені, працювали десь на будівництві, на вокзалах, на базарах. І сьогодні фактично в них немає 35 років стажу. Наступне. В результаті так званої пенсійної реформи ліквідовується пільгове право на вихід на пенсію 55 років вчителі, медичні працівники, соціальні працівники. Натомість порядок нарахування спецпенсії залишається для прокурорів і для суддів. Я питаю, Бісмарк казав, не хочете будувати школи, будете будувати тюрми. Я питаю, чому у вчителів, у лікарів, соціальних працівників, у бібліотекарів, у працівників культури забирають право виходу на пенсію пільгове, а прокурорам і суддям залишають. Чому прокурори і судді повинні по спецпенсіях виходити, а прості роботяги повинні горбатися 35 років, щоб отримати копійчану пенсію? І третє, найголовніше, влада піднімає пенсійний вік. Вони брешуть про те, що вони не піднімають пенсійний вік. Тому що, коли ви подивитесь уважно той проєкт, що подають, там написано, якщо в тебе страхового стажу менше 15 років, ти маєш право вийти на пенсію тільки в 65 років. Тобто фактично на 5 років підвищення пенсійного віку йде. Якщо в тебе стаж менше 25 років, ти маєш право вийти на пенсію в 63 роки. Тобто насправді є і підвищення страхового стажу на 20 років, і підвищення пенсійного віку на 5 років. І все це переслідує одну мету, щоб не платити людям пенсії. Тому ми категорично не підтримуємо цю так звану пенсійну реформу. У нас є альтернативна реформа. Ми, команда Радикальної партії, пропонує альтернативну реформу, яка полягає у радикальному підвищенні зарплат українцям. Тому що коли люди отримують мінімальні зарплати, вони будуть отримувати мінімальну пенсію. Для того, щоб отримати нормальну пенсію, треба отримати велику зарплату. Тому ми наполягаємо на тому, щоб з 1 жовтня мінімальна зарплата в Україні була 5 тисяч гривень на місяць. Бо 3200 – це, звісно, краще, ніж 1500, як було минулого року. Але 3200 – це все одно мало. Мінімум 5 тисяч гривень має бути мінімальна зарплата. Тепер, що стосується пенсії, ще один нюанс, дуже важливий. Уряд фактично
фактично маніпулює з коефіцієнтом нарахування пенсії. Сьогодні, наприклад, людина виходить на пенсію, має 30 чи 40 років трудового стажу. Коефіцієнт для нарахування пенсії 1,35. Пропонується цією пенсійною реформою коефіцієнт для нарахування пенсії зробити одиницю. Тобто 30 років стажу, коефіцієнт одиниця. На 0,35 знизили. Що це означає? Що майбутні пенсіонери будуть отримувати пенсію меншу, ніж нинішні пенсіонери, маючи такий самий трудовий стаж. Тобто в одного 30, в іншого 30, але той, хто вийшов сьогодні, йому нараховують по 1,35 коефіцієнту, той, хто вийде завтра, якщо, не дай Бог, цей продажний парламент прийме цю так звану пенсію, пенсійну реформу, він буде отримувати меншу пенсію. Це називається соціальна несправедливість. Тому що коли в людини однаковий стаж і однакові умови роботи, чому він повинен отримувати меншу пенсію? Тому ми наполягаємо на тому, що пенсійна реформа повинна передбачати збільшення пенсії залежно від стажу роботи. Тому що сьогодні хто працював, хто не працював, однаково отримують пенсію. Це несправедливо, це неправильно. Людина, яка працювала багато, людина, яка працювала в важких умовах, повинна більше отримувати пенсію. І найголовніше, усю оцю так звану пенсійну реформу, а насправді пенсійний геноцид проти українських людей, влада намагається загорнути в красиву обгортку підвищення пенсій. Що обіцяють, що якщо ви проголосуєте пенсійну реформу, ми з 1 жовтня для 9 мільйонів пенсіонерів піднімемо пенсію. Не треба дурити народ. Пенсію можна підняти вже сьогодні. Завдяки позиції радикальної партії, завдяки тому, що ми вирвали підвищення мінімальної зарплати, у нас перевиконання доходів пенсійного фонду 10 мільярдів гривень станом на сьогоднішній день. У мене просте питання, для чого уряд до жовтня тягне підвищення пенсії? Гроші є сьогодні, піднімайте. Піднімайте соціальну пенсію, коли люди получають 947 гривень. Піднімайте трудову пенсію, коли в людини 30 років стажу і її не перераховували ту пенсію вже 5 років із 2012 року. Тому я стверджую, що сьогодні є всі можливості для підвищення пенсій, для осучаснення пенсій і їх перерахунку. І не потрібно тягнути до жовтня місяця. Тому фракція Радикальної партії, на відміну від того пенсійного геноциду, який пропонує влада, ми пропонуємо справжню пенсійну реформу, яка передбачатиме соціальну справедливість при нарахуванні пенсії, врахування трудового стажу під час нарахування пенсії. Відмова, ми наполягаємо на тому, що не має потреби збільшувати пенсійний вік. Влада хоче підняти пенсійний вік, а я хочу підняти пенсії. А для того, щоб підняти пенсії, в першу чергу треба піднімати зарплати. І найголовніше – це підтримувати національного виробника. Тому що коли не працюватиме власний бізнес, власна економіка, за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду ми пенсії платити не зможемо із зарплати. І найголовніше, влада оцю так звану пенсійну реформу робить для Міжнародного валютного фонду. А ми пропонуємо пенсійну реформу для українців. І оскільки це стосується кожного українця, і кожен українець має право знати, коли він вийде на пенсію, яка в нього буде пенсія, чи буде в нього більша пенсія в порівнянні з тим, хто менше працював. Кожен українець має на це право. Чому влада ховає від українців проєкт пенсійної реформи? Чому вони роблять це в таємному режимі? Чому вони розказують, що вони будуть погоджувати з Міжнародним валютним фондом, не погодивши цей проєкт із українцями, із профспілками, із громадськими організаціями, із політичними силами? Пенсійна реформа, земельна реформа – це повинні бути предметом загальнонаціонального обговорення, оскільки йдеться про майбутнє пенсійне забезпечення мільйонів людей, а якщо говорити про земельну реформу, то йдеться про майбутнє країни, про майбутнє українських селян. Тому всі ті зобов'язання, які влада взяла в таємному режимі, підписавши меморандум з Міжнародним валютним фондом, ми відторгаємо. І коли ми прийдемо до влади, я розірву цей меморандум, і ми взагалі розірвемо всі угоди, які позбавляють українців роботи і зарплати. І замість підвищення пенсійного віку ми будемо пенсії піднімати. А для того, щоб піднімали пенсії, ми робитимемо все, щоб створювати робочі місця, щоб були дешеві кредити для бізнесу, щоб Укрзалізниця тарифи не піднімали на залізничні перевезення, щоб наш товар був конкурентоспроможний як всередині країни, так і за кордоном. От якою має бути політика. Ту політику, яку сьогодні проводить влада, це політика до програшу. Ми пропонуємо політику перемоги, політику розквіту, політику
політику економічного націоналізму, де на першому місці українці, робочі місця українців, зарплати українців і пенсії українців. От що треба робити. Хто паразити не знає, йдіть гуляйте, ми все зробимо. Скажіть, українські провайдери порахували, що на те, щоб заборонити російські соцмережі, треба витратити близько мільярда доларів. Чи хто має... ви? Сьомий телеканал «Одеса». Одеса. Що хоче славна Одеса? Дізнатися, що українські провайдери порахували, що... Потьомкінську лісницю відремонтували? Ні. Коли відремонтують, тоді й прийдете. Так, дякую. Так, як закон Савченко не був на порядку денному і раптом голосування, і раптом за? Закон Савченко правильно зробили, що скасували. Вбивці, гвалтівники і насильники повинні сидіти в тюрмі. А вони достроково виходять з тюрми, знову вбивають і знову потрапляють в тюрму. Пам'ятаєте, як у тому фільмі? Украв, випив, тюрму. Украв, випив, тюрму. Ті, хто гвалтує наших найкращих дівчат, ті, хто вбиває наших людей, повинен пожиттєво сидіти в тюрмі, а не виходити достроково на свободу. Сьогодні люди не захищені. У дідусів, бабусів ідуть з магазина з пляшкою молока і з рук виривають пакет. Отой, хто нападає, грабує наших нещасних пенсіонерів, пожиттєво сажати в тюрму. Крім того, ми зараз зареєстрували законопроект, щоб тих, хто нападає і гвалтує малолітніх дітей, кастрація і пожиттєве ув'язнення. Криворізька громада висловила недовіру депутатам міськради, обраним від БЮТ, також від РПЛ. І зібрала підписи за їх відкликання. Чи готове правління партії відкликати цих депутатів за умови дотримання всієї процедури відкликання? Ми підтримуємо Криворізьку громаду, молодці. Тушок, які зрадили виборців, які зрадили партію, повинні бути відкликані. І наш виконавчий комітет над цим активно працює. Але я знаю, що в Кривому Розі вкрали підписи людей. Так. Десятки тисяч людей підписали, щоб відкликати Тушок. Міська влада вкрала ці підписи. Я вимагаю від Національної поліції знайти цих злодіїв і засунути їм ті підписи в одне місце, а Тушок депутатів відкликати і позбавити мандатів. Дякую. Дякую вам.